Всім привіт! Сьогодні готую дуже смачний шоколадний торт. Він буде з грушею в шампанському і грильяжа. Цей тортик прекрасно підійде для будь-якого свята, вам і вашим гостям він точно сподобається. Ділиться його приготування на декілька етапів і заздалегідь з вечора треба приготувати шоколадний крем. Для цього у вершки додаю цукор і додаю какао. Помішуючи, довожу цю суміш до кипіння. Вона має вийти ось такою однорідною і дуже гарно пахнути. Зразу заливаю нею шоколад. Залишаю шоколад так на 2 хвилинки, після цього його ретельно перемішую. Він має прекрасно об'єднуватись у вас з вершками і вийти ось така гарна однорідна маса, яку ми маємо вкрити плівкою в контакт і залишити вистигати. Потім сховати в холодильник мінімум на 8-12 годин, тобто на ніч. А вже зранку приступаємо до приготування коржа. Для цього всі сухі інгредієнти перемішуємо вінчиком і будемо додавати всі вологі інгредієнти. Тут у нас і розтоплене, але не гаряче вершкове масло, рослинна олія, яйця і молоко. Далі міксером об'єднуємо всю цю суміш і перемішуємо так десь хвилин 5-8 для того, щоб повністю розчинився цукор. Відправляємо у форму, форма від 16 до 20 см і відправляємо в духовку на 160 градусів на 50-60 хвилин. Далі я буду у шампанському замочувати желатин. Якщо не хочете додавати шампанське, не використовуйте його, використовуйте воду. Замочили желатин і порізала я грушу на невеличкі отакі шматочки, десь по сантиметру. Видавила туди сік лимона і додаю цукор. Також додаю трошки вершкового масла, ставлю на вогонь. І груша у нас виходить у власному соку. Вона так томиться на невеликому вогні десь хвилин 8-10, щоб вона не стала занадто м'якою. Після цього знімаємо її з вогню і додаємо набухший вже в шампанському желатин. Желатин у гарячій груші прекрасно розійдеться. Ви бачите, груша не втратила своєї форми. Далі відправляю грушу в форму, вислану плівкою. І відправляємо її в морозильник. Для грильяжу нам потрібні будуть волоські горіхи та фундук. Вони мають бути підсмажені. Приготуємо карамель. Для цього цукор всипаю в кастрюльку з товстим дном. І, власне, розтоплюю цукор. Доводжу до янтарного такого кольору. Вона ще маситься, не повинна почати диміти, але набрати такий запах карамельний. Як тільки весь цукор розчинився і стала ось така янтарна ця суміш, додаю в неї горіхи. Їх можна трошки подрібнити, а можна подрібнити вже потім. Це не важливо на даному етапі. Перемішуємо гарно горіхи і розкладаємо їх на деко, бажано на силіконовий або тефлоновий килимок, або просто на металевому декові, тоненьким шаром, щоб вам потім було зручно його подрібнити. Ця карамель швиденько застиває і виходить ось такий дуже гарний грильяж. Він і так дуже смачний, щоб його їсти, але нам його потрібно буде подрібнити для торта, щоб він не хрустів такими здоровими карамельними шматками. Того беру просто потрошку подрібнюю там, де мені потрібно, не дуже дрібно, щоб попадалися такі хрумкі шматочки і карамелі, і горішків. Дивіться, на ранок, який у мене вийшов шоколадний крем, він ріжеться як м'яке вершкове масло шоколадне, ставлю взбиватися. Не переживайте, якщо маса при взбиванні спочатку стала більш рідкою. Взбиваємо далі. І у вас вийде ось такий гарний, м'який шоколадний крем. Якщо у вас вершки трошки слабі, то можна розчинити трошки желатину і додати в цю суміш, щоб маса потім не поплила у вас нікуди. На дно підставки трошки крему, далі розрізаю третю частину коржика, кладу. Після цього йде у нас крем. Посипаю зверху грильяжем. Половину грильяжа використовую на даному етапі. Ви бачите, він гарно перекриває весь цей шар і кладу наверх знову шоколадний корж.
Просочувати я нічим не буду, це вологі коржі, вони дуже смачні і так, але за бажанням ви можете просочити. Після шоколадного коржа у нас знову пішов крем і достаємо з морозилки нашу грушову прослойку з шампанським. Викладаємо її на крем. Далі знов іде шар крему, не дуже товстий. І посипаємо знову грильяжним слоєм. І залишився останній корж. У мене лишилося трошки шоколадного крему, того для більш кращого просочування торта я його вимазую наверх сюди. Прикрашаєте за власним бажанням. У мене зверху я залила груші желе і збоку присипала обрізками з торта. Тортик вийшов нереально смачний, вологий. Мої гості були в захваті на дні народження, і я думаю, що і вам, і вашим гостям також сподобається. З вами, як завжди, був Кекс, друзі, до нових зустрічей, па-па!